Військово-морські сили Сенегалу отримали другий французький ракетний катер оопіві 58С для посилення військово-морського флоту країни. У суднобудівній компанії Пирау повідомили про контракт на придбання трьох таких катерів, які передаються без ракетних пускових установок, які передбачені проектом. Будівництво першого катера розпочалося на верфі Пираяу в конкарно 21 жовтня 2020 року. На воду спустили 11 квітня 2022 року. Ці три катери представляють новий клас для військово-морських сил Сенегалу, оскільки вони є першими плавзасобами цього виду, які оснащені ударним ракетним озброєнням. Кожен з катерів отримав чотири легкі протикорабельні ракети МБДА Март МК2Н для ефективного ураження надводних цілей. оупіви 58 с який має довжину близько 62 метрів, призначений для спостереження, ідентифікації, перехоплення та ураження морських цілей. Крім виконання своїх базових функцій, Кожен катер, обладнаний зенітним ракетним комплексом «Симбадерце» з ракетами Мистрал 3 від МБДА, головною артустановкою Леонардо Усю парапет калібром 76 мм та двома кулеметними турелями з 12,7 мм кулеметами. Ці катери мають сталевий корпус і алюмінієву надбудову, при цьому повна водотонна жність становить 600 тонн. Забезпеченість енергією виконується двовальним дизельним двигуном, дозволяючи досягати швидкості до 21 вузла. Катер має дальність плавання 4500 миль при швидкості 12 вузлів і автономність 25 діб. Екіпаж складається з 24 осіб, з можливістю розміщення ще додатково 24 особи. Також на кормі кожного катера передбачено обладнання та майданчики для двох доглядових катерів ААДБ.